Доброго дня. А яка мета вашого пікету? Зараз саме всі хвилини вони про це домовляються. Щоб в моїх силах, що є 82-літній людині, щоб земля українська не продавала. Я цим питанням займаюся з 93-го року. Як тільки проголосили, що земля товар, я сказав, того не може бути. Земля має належати тим, хто на ній живе, хто на ній господарює, хто її обробляє. Не інакше. А от якби Зеленський стояв на моєму місці, що б йому сказали? Я б сказав, іди, чоловіче, з цієї землі пошвидше і подалі, бо не встигне втікти. А от на його місці хто б був би найкращим? Найкращим? А візьміть будь-якого фермера. От стоїть фермер. От я б за нього голосував би. Просто фермера, хазяїна. Просто головне, людину. Щоб для початку, щоб був українець. По-друге, щоб був господар на своїй землі. А там і все буде. Біда ж не в тому. Зеленський теж нічого не знає. Він каже, я не знаю. Він себе оточив тим, що робиться. Тому, якщо людина щось не знає, не біда. Люди підкажуть. Навчитися можна. Люди підкажуть. Головне, щоб було чисте серце. Думи чисті. Совістлива людина. Так, і щоб людина була, ну, людиною, а не клоуном. Зрозуміло, дякую. Хай щастить вам.